Всім привіт! Сьогодні, в такий пасмурний день, збираємось на ранкову каву до друзів. Обов'язково наводимо марафет. Блін, а бажаю ту туш за 40 гривень, саврори і рісниці просто бомба. Ліфт нас сьогодні зустрів своєю темрявою прекрасною, слава Богу, є фонарики. Блін, коли це вже кончиться? Коли вони перестануть ламатися, ці ліфти? Я, до речі, ще й подаруночок з Запоріжжя везу. А ось, собственно, і подаруночки. Дивіться, який зайка прикольний, синенький. Це наша сусідська собака, кстати, як вам її розмірчик. І отакий от то лі зайка, то лі собачка. Сьогодні буду дарувати. Все, машину прогріли, сідаємо по газам і стартуємо. GPS уже настроїли, на мост Патона, як обично, оце ті очередяни понятні, но це не проблема. 3 секунди, і ми вже виїжджаємо з нашого Русанівського дістрикту в Капітолій. Я, до речі, ще не разу оцю батьківщину мати вблизі так і не бачила. Надо буде якось з'їздити, подивитися. Коротше, їхали ми і доїхали. Дивіться, це ноги наших друзів. Ми тут п'ємо каву, балакаємо про всяке таке, вам таке слухати не дя, понятне діло. Коротше, всіх і все обсудили, і все, я поперла на своє метро їхати далі десь гулять. Відправляємося ми з вами з Почайної. Дуже класно, що всі ці указателі є для таких дурненьких, іноді, як я, бо я вроді год тут живу, але все одно ніхрена не помню. От моя машинка вже під'їхала, я заходжу. Отличний момент, щоб, звісно, протирати камеру і ракурс, я думаю, ви теж зацінили. Так, і тепер самий відповідальний момент – знайти переход на Хрещатик, на мою ветку, щоб їхати додому. Це тут, бачите, тиняюсь туди-сюди, тому що я вже заблудилась, коротше. Слава Богу, є указателі для таких туристів, як я. Піднімаємося наверх і пересаджуємося, щоб їхати на Лівобережку. Кстати, обожаю цей вітерок, коли їде метро в твою сторону. Ой, ці волоси розвиваються. Коротше, як обично, на Лівобережку нікому не треба, тому вагони полупусті і можна хоча б посидіти. Кстати, постійно дивлюсь на ці пляжі на наші. І вже так хочеться покупатися в Дніпрі, але мені кажеться, що ще прохладно. Ось уже наш лівий берег відніється. Як хорошо, що хоч тривоги не було. Можна нормально, спокійно добратися. Що я, собственно, і зробила. Кстати, блін, вийшла з метро, побачила такий магазинчик, і тут різко мене осініло, що мені не вистачає одного безшовного білля в своєму гардеробі. Так що без покупки я не ушла. Дивіться, які мені за 2 гривні дали бумажний пакет, прям як то хліб такий кладуть. І, кстати, ціни даже божеські. Я думала, тут в Києві ціни собі не складуть. Нормально, до 500 гривень, даже можна скупиться. Я в шокі, звісно. Далі в мене в планах було ще трошки прогулятися, але погода зробила своє діло, коли мені на лоб щось капнуло. То лі птічка какнула, звісно, то лі дощ. Але потім я поняла, що це реально був дощ. Коли я дійшла вже до нашої Русанівки, почався такий вже, я не знаю, не курячий дощ, це вже, блін, дощара. І я поняла, що цей пакет, це, звісно, дуже екологічно, але не практично. Ну, я та жінка опитна, в моїй сумці є іще одна сумка, бо я ще за хлібом зібралась. Зайшла в фору, вибрала хліб, знаєте як, білий, різаний, м'який. Все, беру. Ще, блін, стала в очередь, а це, оказується, електронні каси були. Ладно, я там з горем пополам якось купила ту хлібину. Що, достаю ж свою торбу, яка у мене була з собою в Айкіки. Пихаємо туди наші бюстгальтери, наші хлібини і біжимо швидше додому, тому що дощ же ж іде, капець. Фух, добігла додому, ще й дівчинка мені допомогла, двері придержала. І що ви думаєте, в ліфті до сих пор нема світа. Слава Богу, що він, звісно, їде, але це таке чувство, що це, то, знаєте, дорога в один кінець завжди. Слава Богу, доїхала, все добре, можна розбутися, роздіться і нарешті віддихнути. А додому я приїхала, до речі, не з пустими руками, а з подаруночками, з таким батончиком вкусним, без цукру, якраз, бо я ж на дієті, да, як обично. І дивіться, який гарний такий значок, це що можна куди хочеш присобачити, да? І на одежу, і на обувачку, і взагалі везде. Висновок який? Як ти до людей відносишся, так і до тебе. Все, всім пока, пішла я відпочивати.